Мешканці п'ятиповерхового будинку на проспекті Шевченка, 10/1, вже 20 років чекають на капітальний ремонт водопроводу. За цей час старі труби зносилися, що призвело до численних протікань, низького тиску води та проблем з каналізацією. Одесити кажуть, неодноразово зверталися до ЖКС Фонтанський, щоб комунальники полагодили комунікації. Однак у відповідь – тиша. Ми писали, дзвонили, ходили, давали заявки, але на них ніхто не відповідав. Була така чи відмазка, чи як це назвати. У нас нема сантехніка, в нас люди зайняті, це не по нашу душу, це ви самі, найміть когось зробити. Тобто було бездія. Втомившись від бездіяльності ЖКС, мешканці будинку перейшли до нової керуючої компанії «Сервіс Плюс». За 2 місяці роботи фахівці вже встигли відновити освітлення в парадній, замінити старі труби та підрізати дерева біля будинку. Уже спилило багато деревів, які мішали тут. Ось таке велике дерево, яке могло упасти і розбити автомобілі. Тепер підмітають постійно. Є люди, які займаються уборкою території. Працівники керуючої компанії «Сервіс Плюс» розповіли, в них вже складений план з ремонту цього будинку та благоустрою прилеглої території. По зверненню мешканців було заплановано на травень місяць провести чистку підвального приміщення. Також отримані документи від управління екології на спил 3 сухих дерев. Нині компанія обслуговує більше 500 будинків в Одесі, зокрема в Хаджибейському, Приморському та Київському районах міста. Олександр Бончев, Марія Ткачук, Перший міський.